Півтора десятка висаджених молодих туй, 40 метрів новенького паркану та вольєр для чотирилапого друга, що вже став частиною трудового колективу. Смілянські комунальники карантинять, як то кажуть, з користю. У момент карантину нашим підприємством на колективних зборах було прийнято рішення про благоустрій території, тому ми вирішили власними силами щомісячно проводити потихеньку по невеличкому кусочку заміни нашого паркану. На сьогоднішній день замінено 40 метрів паркану, і так ми будемо рухатися протягом року, я думаю, повністю замінимо на території паркан. Крім того, висаджені дерева працівниками підприємства, ми їх також придбали за кошти підприємства. Взагалі коштів не вистачає для того, щоб зробити все одночасно, але власними силами, тільки ми платимо за матеріали, роботи виконують наші працівники, тому, я думаю, потихеньку будемо наводити благоустрій на нашій території. Все починається з свого двору. Крім того, ми проводимо поточний ремонт наших приміщень. Підбілюємо, підкрашуємо, підмазуємо. Вони всі побудовані ще в минулому столітті, в 40-х, 50-х роках. Тому кожен рік потребують і ремонту, тому стараємося власними силами його виконувати. І всі беруть активну участь, хто знаходиться на ремонті, на кого немає роботи, якийсь вантажник. У нас знаходиться газозварювальник, який повністю приймає участь у ремонті і будівництві цього паркану. Крім того, ми ось будуємо вольєр для нашого пса, який у нас живе на території, тому буде він також своєю хатинкою невеличкою. Тому всі працівники активно приймають участь. У нас в зв'язку з карантином в цьому році відмінений суботник, так називаємо, то я думаю, вже після 22 травня ми жіночим колективом проведемо прибирання всієї території. Бордюрки ми вже побілили, підбілили все деревця, а підмітання, прибирання вже жіночим колективом залучимо весь адміністративний персонал і потім зробимо вже завершальне прибирання.